Здрасте, Вітання, що ви спали? Катерина. Не спали? Що, як справи взагалі? Ага, чи ж не спав, бачите? Можна зрозуміти, тому що напад був шахедами на Дніпро, і в Сані просто з вікна видно ТЕЦ, яка постраждала внаслідок цієї. Я назву говорити не буду, бо потім скажуть, що... Не треба, я кажу просто, що від тебе її з вікна видно. Да, але ДТЕК сказав, що ТЕЦ постраждала. Ну, тому це офіційна ДТЕК... інформація, офіційні джерела, всі оці діла. Я просто, знаєш, що вчора здивувалася, вчора вночі пізно з'явилася ця інфа про ТЕЦ, і там взагалі не було вказано навіть регіона, де це відбулося спочатку. Ну, на ранок вже... Ні, ну, очевидно, за цими всіми правилами безпеки, напевно, це було і правильно, хоча, ну, от я не знаю, що ми там... можемо приховати від ворога, який веде цей БПЛА, який, значить, знає, де розташована ТЕЦ, і він влучає в ТЕЦ, і, ну, коротше, менше з тим. Менше з тим, я просто скажу, що ввечері було, ну, не дуже комфортно. Другу ніч поспіль, пише Сергій Лисак, масована атака БПЛА. Шо, там є коротке відео, ну там таке, його можна показати, там все одно нічого не видно. І фотографія. Захисники знищили 10 шахедів в Дніпровському районі. Дніпровський район – це все, що навколо Дніпра, він величезний. Але сталося і кілька влучань у Дніпрі, під ударом опинився енергетичний об'єкт, про який я вам не скажу. От виникла пожежа, яку вгамували рятувальники. Ну, тут, звісно, у мене пожежу, може, і вгамували, але з вікна видно, що димить. Поцілив агресор і по інфраструктурному об'єкту, бачите, тобто не одне влучання було, там також зайнялось, вогонь оперативно загасили. Подякував рятувальникам, Сергій Лисак, голова Дніпропетровської ОВА, говорить він, ну це історія про Павлоград. У нас, до речі, там є сюжет з Павлограда, і це історія про минулонічний обстріл Павлограда, там, де ми сперечалися, скільки, ну, не сперечалися, а з'ясовували, скільки мешканців мешкає в Павлограді, але факт в тому, що 30 тисяч з них опинилися без світла, а деякі і без води. Так от, значить, відзначає Сергій Лисак героїв енергетиків, які постаралися повернути світло. Я так розумію, що більшості вже повернули, але це Павлоградський район. Зараз у нас лівий берег теж частково без світла. Пише, зараз вже працюють енергетики в обласному центрі, тобто в Дніпрі, і майже заживили всі домівки, тобто теж повернули, і слава Богу. По Нікопольщині російська армія гатила з артилерії, було гучно в райцентрі Марганці та Мирівській громаді, пошкоджені три приватні будинки, одна господарська споруда зруйнована, ще одна понівечена. Побиті півсотні сонячних панелей. Я нагадаю, що під Нікополем, по-моєму, найбільша в Європі як електростанція на сонячних панелях. Я бачив цей якийсь смішний бігборд виринав на Росії в місті, де майже нема газопостачання, але там була реклама Газпрома, що ми типа добуваємо більше всіх газу в мірі, і це було дуже забавно. І дуже по-російськи, да, що це в місті, де власне майже немає газопостачання. Я нагадаю, що якщо в Україні там, по-моєму, ну зараз не готовий говорити в цифрах, але три чверті населених пунктів газифіковані, то на Росії статистика абсолютно інша. І якщо ми згадали про Нікополь, я трошечки поміняв, Кать, я скоро закрию рот, ти не переживай. Я трошки поміняв. Про Нікополь щоденні обстріли, є коротке відео місцевої мешканки, яка вже просто не витримує. У нас
самый страшный день был. Так надолбают нас, мы уже привыкли, а це просто уже нічого нема. Тут все ж побито, на берегу ж нема нічого живого, нема що спасати. А як хороша погода, утюжать, і маслають, і без кінця. Дві собаки у нас великі були, овчарки. Вчора кішки рознесло, ні курей нема, вчора всіх викидали. Вони б'ють по наших домівках, все. Никаких тут военных нет, они убивают мирное население. Кроме омерзения, мне вообще говорю, ну как боязно. У меня еще дочка молода, мне ее шкода. Я говорю, доча, выезжай, потому что она без нас не хочет. Все, нас больше тут ничего не тримает. Будем собираться, да десь ехать далее, потому что... Якщо у вас є можливість переконати людей евакуюватись з таких місць, як Нікополь, то робіть це, получиться, не получиться, ми з вами все чудово розуміємо. У нас є глядачі наші з Нікополя, які нас регулярно дивляться. Всі доросленькі, всі ухвалюють рішення, але спробу ви маєте зробити і все, бо щось в мене дуже багато сьогодні вранці і дуже багато новин з Дніпровщини, але ну в силу відповідних причин, звиняйте. Та це і вспокойся взагалі, все нормально. Значить, по повідомленню тепер від повітряних сил стосовно кількості збитих шахедів, значить, всього було знищено 16 шахедів, а атакували 23 з районів Приморськ-Ахтарськ, мис Чау та Крим. До відбиття повітряного нападу залучені зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. В результаті безпілотники, ті 16, які були знищені, були знищені в межах Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської областей. Таке повідомлення від повітряних сил. Далі якраз в тему повідомлення про те, як працюють росіян, значить, їхні протиповітряні сили в містах. Там вони на гелікоптерах ганялися за дроном в районі Санкт-Петербурга. Да, але що готуйся там стоп-кадр зробити, там є один просто дуже смішний момент, який мало хто зауважить, в принципі, ну крім мене, звісно, тому що, як завжди, я люблю деталі, от, але ну, дивимося повністю. Сейчас собьет его. Он впереди летит. А почему он не сбивает его? Сбивает. Почему он его не сбивает? Почему он не сбивает? Сбивает. Он и все. Из Эстонии. Они его не будут сбивать, они звездные будут. Он там, наверное, сейчас подождет. Яд отлетит тут. Он его спитал, он его сам. Конечно. Так он по одному уже, мне кажется, долбили вот минут 10, а это ж была стрельба, они там. Опять несколько штук, наверное. А, мы видели уже, да? Они летают уже минут 30. Та тепер, якщо можна, ну історія про те, що російські гелікоптери ганялись за невідомими нам БПЛА, не знаю, вони були справжніми чи дерев'яними. Якщо ви не знаєте, там наші запускають ще. Ну, дерев'яний теж може взриватися, взагалі-то. Та може, звісно. От. Ну, іноді просто це бувають обманки, ну, менше з тим. Перше відео
От давай з 13 секунди, а потім я тебе попрошу зробити стоп-кадр. Он впереди летит. А почему он не сбивает его? Стоп. Дивіться, як цікаво. Почему он не збивает его и на домі флюгер с амурчиком с луком? І саме це на фразі «почему он не збивает его?» Тому що він флюгер, тому він і не збиває його. Ой, це... Точно, я навіть не звернув увагу. Це ти хорошо підмітив. Та я ж розумію, що мало хто взагалі звертає увагу на такі речі, але тут все прямо співпало один в один. От, чому він не збиває його. Вподобайку поставте за те, що я такий уважний, поставте вподобайку під етером. Ми вам будемо вдячні, підпишіться на канал і всіх підпишіть, кого ви знаєте. Історія в тому, що як закінчилася вся ця історія. Історія в тому, що невідомо, як закінчилася вся ця історія. Ну, вибачайте. Того, що ну, інформації про збиття цих безпілотників, ну або на кадрах, ну написати, що їх збили, це, звісно, будь-хто може. Може, це тренування, до речі, були в них. Збивати чим безпілотники з гелікоптерів. Або про якісь вибухи. Або про якісь вибухи також інформації немає, тому невідомо. Невідомо про результати. Але є результати роботи Сил оборони станом на 13 лютого. Значить, що ми маємо? Знищено. Одну секунду. Знищено 1090 окупантів, це 397 080, мінус 8 танків, 27 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, мінус 1 засіб протиповітряної оборони, мінус 30 безпілотників оперативно-тактичного рівня, мінус 24 одиниці автомобільної техніки та цистерн з паливно-мастильними матеріалами і мінус 4 одиниці спеціальної техніки. Насправді вже навіть припинили дивувати цифри там 19 артсистем. Ти такі, а ну окей, 19 артсистем, понятно. Ну, тобто взагалі вже. Мені більше подобаються критики, знаєш, які так, артсистеми це не гармата, а це може бути міномет. Ну, може бути, але міномет ну, стріляє. Ну окей, він же, та, він так само, ну, він на меншій відстані, але теж завдає шкоди. Ну там, ну і непроста ситуація навколо Авдіївки, я думаю, що там всі слідкують, просто, друзі, у нас тут нові збори, бачите, навіть Кокос прийшов понюхати новий збір на ЗСУ, який називається «Новий світ 2006», я так розумію, йдеться про пляшку ігристого нового новосвітівського шампанського, от, ну, вона буде розігруватися, да, збір на Збройні Сили України, тому долучайтеся, другий збір, Шуня, ну підкажи, другий збір, Щирик F-16, це на проєкт, родзинкою буде виступати літачок, зібраний. Який зібрав і розфарбував розфарбував Роман Скрипін. Чекай, тут треба ще, ти сильно цей, занадто пробігся по зборам. Да. По-перше, новий світ розіграш за кожні 100 гривень донату, або сума кратна 100 гривень буде, звісно ж, потім в кінці розігруватись мета 300 тисяч, так як і було. Всі гроші йдуть на Збройні Сили, і пляшку цього брюта «Новий світ» поставив глядач з Рівного Іван Шевцов. Так що це тут треба... Пане Іване, я взагалі вам скажу чесно, що я в шоці, що вона у вас прожила стільки років, 15. Да, тому що я чудово пам'ятаю, що коли захоплювали Крим, ми лазили по всім магазинам, коротше, і забирали останні пляшки, як масандровської Мадери,
так і новосвітовського шампанського. І тут же їх пили. І це було проблемно. А? І тут же їх пили. Ну, да. А що бачиш, а люди зберігали. А люди зберігали. І тепер на хорошу справу 300 тисяч гривень можна зібрати. Тепер от я себе різниця. Якимось упослідженим відчуваю. А щодо F-16, це також збір, але це вже збір на проєкт, добровільний, звісно ж. Значить, і за кожні 100 гривень, буде розіграно F-16. Ні, хто поставить мінімум 100 гривень, тут треба... щоб нам допомогли з роз'ясненням, значить, буде F-16 модель, яку Рома склеїв і розфарбував. Так що, якщо ви нас підтримуєте, будемо вам вдячні за прояв почуттів. Так, і, до речі, прояв почуттів може полягати просто в тому, що якщо у вас немає можливості, а це теж нормально під час війни, підтримати нас, якщо є можливість, то ви можете стати нашим патроном на Патреоні, а в принципі просто вподобайку можете поставити. Бачите, я для хейтерів одягнув спеціально бабусін светер, от, бо там казали, що чиж, де твій бабусін светер, от наті одягнув. От. Тому вподобайка — це найменше, що ви можете зробити, якщо є можливість стати нашим патроном на Патреоні або на іншій платформі Buy Me a Coffee, то ми вам будемо вдячні. Подякував пані Катерині, яка от регулярно робить невеличкі донейти, але робить це регулярно, до речі. Я вас уже просто впізнаю всіх, тому велика подяка. Так. Так, ну що, ще... далі слово Володимиру Зеленському. Ні? Ну, зараз ми дамо слово Володимиру Зеленському. Єдине, що я нагадаю, що сьогодні 13 лютого, вівторок. А це значить, що скоро до нас приєднається ще і Андрій Зеленський. От. Ну, але поки Зеленський, так, не плутайте. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні перше засідання ставки за участю нових військових командувачів. Головком Олександр Сирський, начальник генштабу Анатолій Баргілевич, разом з командувачами за напрямками. Доповіли щодо ситуації на фронті. Куп'янський напрямок, Лиманський, Бахмутський, звичайно, Авдіївка. Мар'їнський напрямок, Запорізький напрямок. Окрема доповідь щодо наших дій на півдні. Зокрема, у Херсонській області. Був детальний звіт щодо захисту критичної інфраструктури, енергетики, об'єктів теплопостачання, водопостачання, усього того, що є незмінною мішенню для російських ракет і дронів. Щоб додати більше захисту, додаємо більше сили, більше можливостей нашим мобільним вогневим групам. Збільшимо і кількість таких груп. Вони є однією з основ нашого захисту від російського терору. І я вдячний усім, хто служить у мобільних вогневих групах, тренує їх та допомагає. Як і завжди, була сьогодні на ставці доповідь про забезпечення усіх наших підрозділів, снаряди, дрони, РЕБ. Кожен в Україні, хто може виробляти ефективні системи радіоелектронної боротьби, заслуговує на повне державне сприяння на всіх рівнях. І на центральному, від уряду, і в кожному регіоні, де є такий потенціал. Я вдячний усім представникам, зокрема місцевої влади, і кожному українському підприємцю, усім українським розробникам, які розвивають таке виробництво, системи РЕБ. Говорив сьогодні з президентом Рамафозою, главою Південно-Африканської Республіки,
передусім про наші глобальні зусилля для повернення Україні реального справедливого миру. Саме такого миру, якого заслуговує кожен народ, і заради якого Україна запропонувала формулу миру. 10 пунктів, які охоплюють всі аспекти російської агресії проти нашої держави. Я подякував президенту Рамафозі за участь представника Південно-Африканської Республіки в зустрічах радників щодо формули миру. Розказав про нашу домовленість та спільну роботу зі Швейцарією щодо організації глобального саміту миру. І ми домовились і надалі підтримувати достатній рівень взаємодії, щоб наблизити настання чесного миру і зробити продуктивними глобальні зусилля. Африка має бути представлена в усіх глобальних процесах. І ще одне. Провів сьогодні тривалу нараду щодо підготовки нашої міжнародної роботи у лютому. Зокрема, готуємось до Мюнхенської безпекової конференції, важливої не лише європейської, але й глобальної платформи. Україна представить своє бачення цього року і багато в чому вирішального року, тих перспектив, які є у всіх нас, у всіх вільних націй і які точно не мають бути втрачені. Співпраця має значення, і я вдячний усім у світі, хто це усвідомлює, усім, хто допомагає, кожному лідеру, кожній державі, які хочуть чесного миру, так само, як і українці. Слава усім, хто зберіг та береже Україну. Слава усім, хто б'ється заради нашої держави і людей. Слава Україні! Героям слава! Так, там просто було про ставку. Я хотів показати картинку змін, да? Ну, щоб ми просто для себе зафіксували, але щось вона у мене не пролазить. А ну, Шунь, я тобі її в особисті спробую кинути. Якщо вийде, можеш вивести. Просто щоб ми зафіксували зміни, які були. Які відбулися, вірніше, якщо будемо точними. Картинка від слова і діла від теж наших колег, яких ми любимо і поважаємо. Ми з вами бачимо головнокомандувач ЗСУ. Був Залужний, став Сирський, ну це те, про що всі знають, і бачите, у них там ще нагороди всякі різні є. Але, до речі, от з приводу нагород, я би цю нашу нагороджувальну систему, звісно, поміняв би. Ну, хто я такий, щоб про це говорити? Начальник Генштабу ЗСУ був Сергій Шаптала, генерал-лейтенант став Анатолій Баргилевич, якраз про нього згадував президент. Командувач Об'єднаних сил ЗСУ був Сергій Наєв, генерал-лейтенант став генерал-лейтенант Юрій Содоль. Відповідно, Сирський був командувачем сухопутних сил, пішов на головкома, його замінив Олександр Павлюк. Максим Миргородський, командувач десантно-штурмових військ, був. Тепер цим командувачем є Ігор Скибюк. І командувач сил ТРО ЗСУ був Баргілевич, який став відповідно начальником Генштаба, на цю посаду зайшов Ігор Плахута. Вчора ми говорили, що там є деякі нюанси цього призначення. Ну, вже вчора Ігор Плахута повідомив про свій бойовий шлях, те, про що ми говорили. Він служив в силах спеціальних операцій, зараз я боюся неправильно сформулювати, тому що це, секундочку, це не так швидко, запам'ятовуються всі посади. Так, зараз, тепер же це треба ще знайти швидко. Ну давай, поки ти шукаєш, ми просто тоді покажемо, на що ви збирали гроші перед тим,
І коли у військових є можливість вам подякувати, вони завжди це роблять. Тому долучайтеся до цього нового збору ЗСУ «Новий світ 2006». От це просто підтвердження того, що ваші гроші не йдуть кудись комусь в кишеню, а йдуть на справжні справи. Це вам. Дякую, це не мені, це глядачам. Ну, глядачам. Тут, в принципі, добре, що не написано. За допомогу, за цей чудесний автомобіль. Слава Україні! Героям слава! Покажи ж автомобіль прекрасний. Дякую Роману та його глядачам Skripin.ua та Ukraine Media Network за збір та купівлю автівки на потреби ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! І песик такий дивиться і каже: оці, яку тачку придбали мені, ну і хлопцям з автоматами теж, от, але... Так, да, наявність тварин, звісно, війську дуже велика. Про це, до речі, теж. Якщо вийде, сьогодні поговоримо. Не вийде, то завтра поговоримо. Так от, Ігор Плахута. Значить, він був заступник командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Також майже рік виконував обов'язки заступника командувача оперативно-стратегічного групування «Хортиця». Керував підготовкою та обороною міста Куп'янськ, керував також підготовкою рубежів оборони та їх фортифікаційного обладнання, побудови оперативного рубежу оборони, відсічних рубежів та кругової оборони міста, мається на увазі Куп'янськ. Займався організацією та керівництвом діями з формування та підготовки резервів для операцій на передовій, що забезпечили нашим військам перевагу в боротьбі з агресором. У стислі терміні організовував та здійснював керівництво заходами щодо створення та підготовки резервів ОСУВ «Хортиця», ОТУ «Лиман», ОТУ «Солидар» та здійснював керівництво їх діями під час виникнення загроз у визначених смугам оборони. Коротше кажучи, це військовий командир, який весь час воював. І багато військових, прізвищ яких ми не знаємо, зараз продовжують виконувати всі свої завдання. Ну так, тому що можна рефлексувати з приводу там якихось медійних особ, які там в силу своїх призначень там або ситуації відомі всім, а насправді ж купа військових просто роблять свою роботу і все. Ну мені сподобалося це формулювання сили спеціальних сил спеціальних операцій. Це ж значить, що там за законом є якесь визначення просто, що таке спеціальні дії в силах спеціальних операцій. Так. Значить, вчора ще одна інформація з'явилася, в принципі, важлива. Київський науково-дослідний інститут судових експертиз показав відео, на якому зафіксовані уламки і висновками експертів цього інституту, це уламки ракети 3М22 «Циркон», яку окупанти використали під час ракетної атаки 7 лютого. Тоді інформація про те, що така ракета, ймовірно, використовувалася, з'явилася, але от вчора вже підтвердили це експерти, зазначили, що на виявлених уламках є відповідні маркування, що свідчать саме про, що це саме 3М22. Там на кадрах навіть видно, що є такі позначки. Там є позначки 3Л22, але це може бути якийсь окремий вузол ракети, ну або якийсь окремий агрегат. Також є болти на рульових механізмах, які мають маркування 26, цифри 26. Це також є особливістю циркону, підкреслюють в інституті досудових експертиз, експертиз. Інше маркування на уламках вказують на дату виробництва, і це
кінець 23-24 роки. Ракета, тобто, була зібрана зовсім нещодавно. Мікроелектроніку неможливо дослідити, бо вона сильно пошкоджена. Власне, зараз вивчають склад металу і фрагменти корпусу та термоізоляційні матеріали. Ну, ясно, що те, що там дуже багато фрагментів різних, складно ідентифікувати. Однак, за словами експертів Інституту судових експертиз, значить, ракета не відповідає заявленим ворогом тактико-технічним характеристикам, ну і, власне, триває дослідження. Але що саме цікаво, що точних характеристик цієї ракети немає, в природі не існує. Ну, тобто вони є, просто вони загалу невідомі, є якісь досить загальні відомості про те, що вона може розвивати швидкість до 9 махів, що має довжину 8-10 метрів, ну, тобто 2 метри рознос, скажімо так. Дальність... Ну, так це ж ракета, ну, яка може влучити в третій під'їзд або в четвертий. Ну, отож, да. Дальність 1500 кілометрів, вага бойової частини близько 400 кілограмів. І, відповідно, ну, як вона виглядає, ми також не знаємо, ця ракета. Зазначають в інституті, що ракета, яку, власне, досліджують, була спрямована в зону, де немає військових об'єктів, постраждала мирна інфраструктура та мирні люди. Також наразі невідомо, як саме її запускали, тому що відомі пуски ракети, як виглядають з фрегата, адмірал Гаршков, ну, ми знайомі з колишнім командиром, значить, цього фрегата. А також ймовірні пуски з підводних човнів, їх проводили, але відео немає. Також можливий пуск з берегового комплексу, але як він виглядає, також невідомо. Хоча припускають, що це може бути, ну, він може виглядати так, як Бастіон виглядає, це комплекс, з якого Онікс запускають. І використовуються там пускові контейнери, які так само використовуються і для калібрів, і для Оніксів. Тобто можна припустити теоретично, що це може бути навіть якась універсальна пускова установка. Що ще можна сказати? Я вчора, звісно ж, передивилася. Там, до речі, Ігоря Крохмаля можна ще багато різних цитат набрати, якщо подивитися російські ці передачі про зброю, значить. Але там була частина, яка присвячена розробникам такого типу зброї. Звісно ж, без Вернера фон Брауна нічого не відбулося. Спасибі, що вони хоч це визнають. І там, значить, підприємство, яке цим займається, називається НПО «Машиностроєння», науково... НПО... Научно-производственне, ага, науково-виробничне об'єднання «Машиностроєння», значить, і там був легендарний конструктор Владимир Челомей, який працював там і очолював його, ймовірно. Так от, в кабінеті в Челомея, там, де зараз, ну, типа, я не знаю, як, просто легендарний кабінет, так от в його кабінеті сидить його воскова фігура, чи я не знаю, що, але, ну, це от, я теж вчора так відреагувала, я на це подивилася і така, у них, коротше, нездорова тяга до мертвих людей. Це просто вам те, про що сьогодні буде йтися далі в розмові з Андрієм Зелінським. В принципі, Катя вам пересказала свій виступ на мілітарном, якщо ви можете, коротко, з приводу ракети «Циркон». Ну, я просто про те, що треба підтримувати український YouTube, підписуйтесь на новини, вони доволі, ну, вони для тих, хто розбирається у військових справах, але доволі цікаві. Бачите, навіть я іноді їх переглядаю, і не тому, що там працює Супрун, а тому, що мені цікаво. От, що я ще хотів сказати? Ще я хотів сказати, що фрегат називається «Адмірал Гаршков».
Ні, там не так. Він там ще там більше назв, щось там. Ну, всі його називають адмірал Гарштурм. Ну, так. Да. Ну, а... понімаєш? Ні, я розумію, що був такий адмірал, і в нього прізвище Гаршков, але адмірал Гаршков, це звучить смішно. Саш, адмірал... повністю... А, ти знайшла, Катя, все добре. О, так, а що відбувається? Ні, нічого, називається... я хотів просто підказати. Називається повністю адмірал флота Совєтського Союзу Гаршков. Отак повністю називається. Ну, всі його називають адмірал Гаршков. А може бути адмірал чого-небудь другого, не тільки Гаршков. От. Тут же шутка про это. Так, вуглику теж поставте вподобайку, будь ласка. Бачите, вона навіть секунд 15 послухала Катін спіч про цю специфічну ракету. Ви нас питаєте, чи її збили, ми не знаємо. Ну, я не збили її, немає ніякої. Ні, вона кудись прилетіла, зібрали уламки і, відповідно, вивчають тепер. І вона летіла за незвичною траєкторією, і, в принципі, особливість цієї ракети, по ідеї, якщо дійсно вона має оцей двигун, який може забезпечувати їй швидкість цю високу, гіперзвукову, більше 5 махів на всіх, під час її прямування до цілі, вона ще має бути і маневрена. Тобто її дуже складно виявити, а збити також, це прям суперскладна ціль. Те, що вивчають, це не збили. Питання ще в тому, скільки таких ракет, тому що там вони могли теж... Питання в тому, чи є в них носії, з яких вони можуть їх запускати. Тут же ще окремо. Скільки ракет, навіть якщо їх 100, а немає з чого запускати, то що? То я не знаю, що, Кать, бо я не працюю на мілітарному. От. Та на мілітарному теж не знаю. Це припущення. Все, ну бачите, тут така штука, що взагалі мало хто що знає про цю штуку. Так, ну, хіба це правда. Хіба що ця воскова фігура Челомея більше знає про цю ракету. Так, ну, знаєш, можна сказати, я просто вчора кажу, там і там чучела Челомея стоїть. Чучела. Вибачте. Чучела. Ну а як? Ну просто ти там кабінет, і там сидить, а я просто дивлюся на кадри, і я не можу зрозуміти, що відбувається. Типу, там просто сидить якась фігура і не рухається. А потім я зрозуміла, що це, фігура. На фразі чучело я бачу, що в чат прийшов Сергій Грішин, а це одне з його улюблених слів. О, так, це правда. це просто дурка, ви уявляєте, що це просто дікуха і дурка. Так і є. Але про це трошки... до речі, нам уже пора про дікуху, дурку і каргакульт, і любов к мертвеньким. У нас є... Пожалуйста, я вас зробила підводку. Розважайтеся. Привіт, Андрій. Добрий раночок. Дякую за підводку. Почнемо. Я нагадаю, що у нас вже кілька розмов відбулося з приводу того, як влаштована культурна система руського міру, про каргокульт, про культурну аномалію, я казав. І сьогодні, з мого боку, я підозрюю, буде така фінальна розмова, тобто принаймні у влаштунках тієї культурологічної теорії, над якою я працюю вже багато років, по темі руського міру, по темі кацапів як культурної аномалії, конспективно я сказав майже все, і зараз хочу трішечки ще раз пройтися, а там, якщо ви мене підтримуєте, можливо, ще і порозмовляємо. Почати я хочу з
відомого, вже широко відомого інтерв'ю Хуйла Карлсону. Я не буду його цитувати там повністю, його вже багато хто розбирав. Я просто хочу взяти кілька фраз. Там, де Хуйло казав про те, що Гітлер був гарним політиком, а Польща, виявляється, напала на Германію. Тобто Україна напала на Росію, Польща напала на Германію і так далі. Ну, на мій погляд, це взагалі крещен до цього інтерв'ю, тому що отут він зробив, як завжди, собі гірше, тому що, наскільки я дивився за свідомою європейською, американською пресою, за свідомим політиком, ну, зрозуміло, що такі штуки вони напружують. Можливо, не всіх, можливо, якусь Іспанію, Португалію не дуже, а Польщу, Німеччину, Британію, ну, зрозуміло, що напружують. Але я зараз не про це. Я зараз про те, що почались, от на цю фразу, почались реакції такі, що Хуйла понесла далі, в нього шизофренія і так далі, і так далі, і так далі. Я так не вважаю. Я вважаю, що це типовий руськомірський, скажімо так, вислів, і що у таких тезах протиречних, де якось поєднується, ну, непоєднувальне, на наш погляд, це типово для усіх, навіть у будь-якого хорошого руського, у самого хорошого, якщо довго прислухатися, то рано чи пізно, які б начебто розумні, логічні речі воно не казало, рано чи пізно щось воно видає таке, що ти ого. Причому, коли, скажімо так, приходять оратору зауваження, то він або дивується, а що таке, я нічого не казав, або взагалі не реагує. Що це таке? Це якраз, на мій погляд, свідчить про те, що в культурній аномалії того поняття як правда просто не існує. Тобто вони не брешуть свідомо, вони не розуміють, що таке правда. Нагадую, чому так відбувається. Будь-яка культурна система, вона ж базується на тому, що людина – це є розумна істота. Тобто так чи інакше, разом з цією культурною системою форматується в якийсь інтелект. А руський мір, тому я його і зву культурною аномалією, він дихотомічний. І він пригнічує розум. Тобто він взагалі звертається виключно до інстинктів. Бо там можуть існувати тільки дві позиції. Ти або агресор, або жертва. Причому містами можуть змінюватись. І у такій ситуації, що таке правда? Це те, що йде від здорового глузду. Який здоровий глузд може бути у системі, яка пригнічує розум і де постійно змінюється, скажімо, точка відліку? Тобто ти сьогодні агресор, точка відліку від тебе, ти задаєш так звану правду. І тому вони, на мій погляд, просто не здібні зрозуміти, що таке правда. І дійсно оцей вираз, що коли руський бреше, дав завжди, коли відкриває роту. Яким чином це впливає на їх голову, я не можу пояснити, і вважаю, що це питання майбутніх кацаповедів психіатрів. Ну, я впевнений, що така спеціалізація з'явиться, бо, ну, ми ж цивілізація, європейська культура,
ми дотепні, нам все цікаво, і рано чи пізно ми дійдемо до ретельного досліджування цього явища. Ось на цю тему в мене, напевно, і все. Якщо у вас є якась там реакція чи щось таке, то давайте мені. Да, мені насправді зайшло твоє порівняння про те, що жертва і насильник можуть змінюватися, тому що це все в парадигмі якраз існування Росії як держави в даному випадку, тому що це мені нагадало історію про те, що, ну от знаєш, хто більш правий, вертухаї чи зеки? Ну так, так, це ж не порівняння, це не я на аналогію приводжу, я тобі просто, ну, конструкція, я на мій погляд, ну, розповідаю, як виглядає конструкція. Вот, ну да, а історія в тому, що, ну, сьогодні ти вертухай, а тут зек, а потім все може помінятися. Дуже. Так, так, це, так. Це так, на Росії так, нормальна так. Історія вообще. Так, і слухайте, я, ну, насправді це зрозуміло, але я хочу ще раз підкреслити цей момент, тому що він, мені здається, важливий, і він у суспільних розмовах, ну, власне, чому я взявся за цю частину теорії колись, здавалося б, більше, ну, мене повинно, як скажімо, з культурологічної точки зору цікавити наша культура, ну, воно так і є, але мене дуже дратувало, що оцей момент культурної деформації завжди перескокують. Тобто, коли задаються питанням, а чому кацапи такі кацапи, то починається, ой, це їх Радянський Союз там щось зіпсував, чи імперія, чи Петро Перший, чи Іван Грозний. А якщо не так, то починають там шукати зайву хромосому. А ось між конкретним станом суспільства і біологічною штукою, на мій погляд, якраз лежить відповідь і взагалі лежить питання культурології. Але чомусь усі, ну, завжди перескокували цю штуку. І, можливо, я доволі незграбно це доводжу, але, ну, за моїми спостереженнями, я ледь не перший, хто, ну, системно стверджує ось саме такий погляд на будову їхнього суспільства, так званого, і так далі. Ой, ну це така складна, ну, не те, що складна тема, вона дуже глибока, і тут справді треба видавати якісь трактати по кацапознавству для того, щоб її повністю розкрити. Просто в продовження, ну, от всіх цих бредней, про які сьогодні вже йшлося, наприклад, я прочитала новину, що, значить, пропонують останки Столипіна поміняти на українських полонених. Бо Столипін похований в Лаврі. І просто для них, для росіян, останки Столипіна насправді важливі, а для нас важливі справді наші полонені, наші люди. І це тако, ну, це якийсь ментальний такий розрив, який неможливо подолати. Ну, і він тільки збільшується. Тобто, ні, стоп. Оце ти зараз розказала, ну, реально якусь ідею. Ну, я готов продати заповідника. 10 останків. Ні, вчора була новина, я теж бачив. Ну, директор чи хто там, керівник заповідника чи музею Києво-Печерська лавра каже, що от є така ідея. Є останки Столипіна. Можемо віддати, обміняти на полонених наших. Окей.
Кать, ну дякую тобі за комплімент з приводу того, що складна тема, ну дійсно так і є. Я ж вже 10, приблизно 10 років займаюся системною розробкою теорії, в мене є навіть під нею назва теорія єдиного культурного простору. І оце дослідження кацапів і аномалії – це тільки фрагмент. Тобто взагалі я орієнтований на дослідження того, як побудована наша система. І я дуже радий, що так зраночку конспективно зайшло, тому що ну, дійсно, розумієте, вам важко слухати, а мені важко з цього вижити якийсь простий, зрозумілий ну, конспект. І ще й зранку якось його як можна простіше вам викласти. Тим більше, що я сьогодні за компанію з Дніпром не спав, бо в мене там вже мама. Так що я теж такий зараз трішечки тойго. Ні, ну дивись, насправді я з вами, з двома, погоджуюсь, що тема глибока, тому що, ну, знаєте, можна там процитувати, зараз, ну, напевно, я теж для ранку трошки складно буду висловлюватися, там, от, ви ж знаєте класика, сина подивись, оно море, папа, а море воно большое? Так що другого берега не видно. В бінокль видно, до речі. От, ти красиво виглядав. Да, а якщо бінокль зламався, тоді видно, то заебіть, що ж тоді увидиш. А на тому берегу наше, там кацапи. І це кінець історії. Да, ви зрозуміли, що я маю на увазі? Що от там кацапи, ми туди не хочемо. Але ну, насправді... Ви бачите, історія, яка йде по колу, зараз будемо говорити шаблонами. Ну, на жаль, вона змушує нас звертати увагу на цю територію, і нам приходиться їх досліджувати, бо вони наші сусіди, вони сюди лізуть багато років, вони псують життя багатьом поколінням українців, і тому ця тема, яку ти затронув, вона, ну, як на мене, важлива. Мені здається, що це важливо, і я впевнений, що на перспективу це питання там навіть для цілого інституту, і він потрібен з'являтися, ну тому щоб, якщо явище зрозуміли, якщо про нього пояснюють, то з ним простіше боротися, навіть так. Тобто ну, знання – це теж зброя. Слухайте, але якщо ви не наговорилися на цю тему, пропоную... просто ви поверніться, я все сказав, але якщо вам хочеться про це ще поговорити, давайте зробимо це наступного разу, тому що окрім художника тижня, в мене є, вчора під'їхала така цікава культурологічна позитивна новина про українське іскусство за кордоном, супер екзотик. Ну давай. У місті Гвадалахара у Мексиці відбулася виставка сучасного мистецтва під назвою «Дім за зерею». Виставка присвячена ну, тому, як живуть українці. Дім – місце пам'яті, схованок минулого, місто відбудови і стартова точка майбутнього. І все це під час війни. Виставку відвідало понад ну, майже 30 тисяч глядачів. Після цього виставка переїде у Мехико ще, тобто там буде така гастроль. А чому я так радісно ще про це кажу? Тому що я дуже добре знайомий з кураторкою цієї виставки Натарією Маценко. Це одна із... ну, одна, два, три, чотири, ну, може п'ять, от приблизно стільки, на мій погляд, в нас є свідомих мистецтвознавців по сучасному українському мистецтву, і Наталка одна з них. І там в цій виставці приймають участь 20 художників українських, теж відомих, теж потужних. Тобто, не дивлячись на... навіть не знаючи, що там за експозиція,
Я впевнений, що це дуже, дуже потужна, дуже вдала штука. І, ну, на мій погляд, це дуже приємно, дивовижно і дуже важливо, що навіть українське сучасне мистецтво доїхало аж до Мексиці і розповідає там про, про війну, нагадує про Україну і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Я, як завжди, тільки звертаю увагу, не буду нічого прилічувати. Ось був скриншотик на український, що я зраночку вальмую, «Українська ж правда», здається, це була. Да, «Українська правда», шукайте статтю, читайте, там велика стаття з розмовою, з фрагментами інтерв'ю від пані Наталки. Ось таке. Ну і що, переходимо до художника тижня. Спочатку я кілька слів скажу. Знаєте, я не дуже толерую, в принципі, те, що з побутової точки зору називають абстрактним мистецтвом. Не буду вже занурюватися, пояснювати чому. Але, ну, я зазвичай дуже спокійно до цього відношусь, але існують деякі художники, які на мене дуже глибоке враження. Щось в мене з реченнями сьогодні. Там, якщо казати про світових, то це там, ну, всесвітньо відомі Ротко, Поллок, а у нас існують, ну, наприклад, Мирослав Вайда, до якого ми колись доберемось, сподіваюсь, нещодавно я вам показував роботи Дмитра Шевченка. І ось сьогодні я хочу вам показати роботи закарпатського художника Василя Локотаря, кілька робіт. Що, на мій погляд, їх відрізняє? Ну, на мою думку, це дуже брутально експресивна, на перший погляд, брутально експресивний живопис. Але якщо придивитися, то можна побачити, наскільки уважно, обережно і навіть тендітно, я б навіть так наважився висловитись, автор працює із матеріалом, із фактурою і так далі. І ось кілька свіжих робіт, ну і на мій погляд, вони красномовні. Тобто, пан Шуня, погортайте, будь ласка. На мій погляд, це цілком зрозуміло, що це про сьогоднішній стан, про війну, про, ну і так далі. Кому цікаво, гуглить, шукайте на Фейсбуці, пан Василь там присутній, регулярно постить свої нові роботи. І він для мене один із тих, хто, скажімо, формує естетику щодення. Я постійно, ну, дивлюся за ним. Так, вже 9 година. Дякую. Так, дякуємо Андрію. Ну, насправді круто, що Андрій постійно нам презентує людей, ну, про яких я переконаний, що більшість глядачів не знає. Андрію, дякую, що був з нами. 9 година, хвилина загальнонаціональна, хвилина мовчання. Thank you.
дуже багато людей віддало життя за те, щоб ми з вами тут могли сидіти і говорити, і треба про це пам'ятати. В чаті ви питали, чи буде рубрика «Белгород в огнях». Ну, давайте подивимося, що там в Москві трапилося. Чи треба скачати, да? Ні-ні-ні, Москва. Що за хрінь? Да. 3 часа ночі, это как будто где-то в сторону Капотни что-то горит, блин. Вот там большой круг. Так, і що це було? В Москві вночі палала в районі НПЗ «Газпромнефть». В сторону Капотні, Настя, що непонятно. Каптіло в сторону Капотні. Ой, Настя. Ну, вибачай, я думаю, ти причину розумієш. Так, ні, звісно. В Капотні каптіло. Що не ясно. Більше ми нічого не знаємо. Це те, що ви просто в чаті написали, я згадав цю історію, що там щось горіло, вічна історія і блукаюча рубрика «Белгород в огнях». Сьогодні вона завітала до Москви на «Газпромнефть» НПЗ. Так буває, що я можу сказати. Так, куди ми далі підемо? А, по-перше, куди ми далі підемо? Значить, історія з Сенатом, да, вона ж, як це продовжується, сказати? Як там у Андруховича, довга як пісня про Довбуша. Ну, коротше, це вже триває якийсь місяць, я не знаю. Вчора вони ухвалили там якесь чергове рішення про припинення дебатів. Це все процедурні штуки, в яких ми не дуже розбираємося, і навіть люди, які там цікавляться американською політикою, вони щось пояснюють, але мені не дуже воно понятно. Це якісь процесуальні, да, так би мовити, речі, які говорять про те, що скоріше за все законопроект про допомогу Ізраїлю в Україні і Тайваню, я просто постійно плутаю Тайвань з Таїландом, буде ухвалено в Сенаті колись, трошки пізніше. От. Але потім він направляється в Конгрес, в Палату представників, і там ще буде своє довге кіно. Ну, а ми, як ми вже багато разів казали, заручники цієї історії, на жаль, яка... Ну, виглядає так, як вона виглядає, вплинути на неї ми не можемо, можемо тільки спостерігати. На цьому рубрику так, «Міжнародна панорама» закрили. Нема що більше. Так, ну а зараз сюжет, який ми вам вчора анонсували, всім, хто дочекався, молодці, значить, про українського винищувача танків. Для мене це, знаєте, це снайперка проти танка. Один постріл, одне влучання. Всі, я думаю, картинки бачили, де танки розлітались просто в хвилі. Бажаємо здоров'я. Сьогодні ми на Донецькому напрямку, в гостях у Мурнових беретів 79-ї окремої штурмової таврійської бригади, а саме з бійцем, який має вражаючу кількість підбитої бронетехніки. Андрієм, бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Радий вас зустріти. Навзаєм. Скажи, будь ласка, чи ти обрав марунові берети, чи марунові берети обрали тебе? Насправді, марунові берети обрали мене, але я хотів сюди потрапити, тому що це армія, яка завжди знаходиться напередку. До слова, Андрій має просто вражаючу кількість підбитої бронетехніки. Скажи нам, який рахунок зараз? Зараз вже 25 одиниць техніки. Саме зараз треба зайти в коментарі і поставити вау або лайк бійцю, який знищив умовно 2 танкові роти. Це просто неймовірно.
є система «нажав і забув», але я думаю, що перша вражена ціль не забувається ніколи, так? Ні, там не кожна пам'ятає. Це було якраз це перший вихід, коли мені дали джавеліна, я перший же день вразив танк Т-90. Джавелін нормально собі справився, і там аналогу в мірі ні, не працює проти джавеліна. Горить однаково, так? Горить воно замечательно і однаково. Як правило, джавеліна стріляється в режимі топ і нічого не змінюється. Uh-huh. В режимі дір, це коли навчаєшся, то нас вчили по вертольотам стріляти. Uh-huh. Тобто можна ще й вертольоти збити. Це одна з таких, знаєте, зараз мрій вертольоти збити uh-huh. джавеліни. А інше це... Якщо в укритті техніка, чи під деревом, під посадкою, не можна стрільнути зверху, бо може чи по віткам ракета пойти, чи щось таке. Так само була ситуація, коли техніка в напрямку до мене стояла, вона працювала, я за спишок не бачив само тіло техніки, то я стріляв прямою наводкою туди, в режимі дір. А якщо тиждень ти не вражаєш цілі, немає якоїсь... скажімо так, ломки, що дайте мені ціль, довго не палив ворожу техніку. Було таке, було насправді, да. В минулому році там був день, коли я 8 одиниць за день настріляв. Це якраз штурм Побєди в нас був тут, на нашому напрямку. І після того, мабуть, місяці два мене взагалі ніхто не чіпав. То в якийсь момент мені вже хотілося кудись піти, чимось зайнятися, ну тому що треба працювати. І коли, знаєте, так техніки давно немає, ти ходиш на позиції і чекаєш, то вже такі, думаєш, наче воно мені оце тягати, якщо не ва по ком стріляти. Кличте, коли вже буде техніка, так? Мені кажуть, що там штурм техніки їде, я так дивлюся, у мене дійсно перед там кілометри за 3-4, одна за другою. І на той тоді мені довелося в той день вразити аж 8 одиниць техніки знищити. Це просто зупинити весь наступ ворога. І це найбільше таке моє досягнення. Ну, скоріш всього, за нього мені дали Героя України, але чесно, я просто не знаю. Для мене це була така неочікувана подія, бо я прихожу з позиції, мені кажуть, що ти будеш їхати на нагородження. Ну, чесно кажучи, для мене це було. Була велика гордість не просто отримувати нагороду, а навіть стояти поруч з цими всіми людьми, бо вони реально люди, які карбують історію на нашому літописі. Купили перстень, мені подарували дешеве. Тут є гасло наше, завжди перші. І вже коли ходиш, цим, знаєш, ну, є відчуття, що ти воїн, справжній воїн, дешевешник, який постійно еліта збройних сил. Да, в бойовій обстановці. Тому закарбування в пам'яті для нас це такий досить приємний момент. Скажи, ти після того, як стільки влучив в танки, хотів би стати танкістом? Ні. Танкістом не хочу точно бути. Я просто розумію, наскільки це сладка ціль, особливо для мене, наскільки це проста ціль. І я б зовсім не хотів бути танкістом. Ну, якщо людина хоче і бажає знищувати ворога, то ДШВ – це найкращий варіант, тому що ну, ми завжди попереду. Якщо ви подивитеся на будь-яку бригаду ДШВшну, ну це просто, ви побачите, що всюди на нулі. Тому ДШВ – це завжди перші. Особисто від мене величезний лайк і дяка за таку прекрасну роботу, за таку фаховість. Давайте разом знищити ворога, приходьте у військо. Слава Україні! Героям слава! Героям слава і спасибі армії ТВ за те, що вони нас знайомлять з такими військовими. Дуже круто, насправді, що ну, є можливість створювати такий контент. Не всі мають доступ, насправді. Ну, не всі мають доступ і ну, просто в структуру понабрали людей, які вміють працювати, давайте так. От, і це дуже важливо, насправді, тому що... Тому що, значить, дивіться, військовий казав про те, що якщо ви хочете знищувати ворога, приходьте в ДШВ. Ви чудово знаєте про те, що зараз в Україні там буде друге читання закону про мобілізацію, про різні дискусії тривають, вже бачив економістів, які, ладно, менше з тим, то складне питання, в якому я не дуже розбираюся. Але йшлося і про рекрутинг. І от у Львові відкрили перший в Україні центр рекрутингу, репортаж рекрутингу до української армії, репортаж Суспільного Львівського.
24-та окрема механізована бригада. От є перелік. Бойовий медик з воду, водій електрик, водій, гранатометник, механік, радіотелефоніст. Так, тобто є і в коротенько є опис цієї вакансії, що очікується від людини. У Львові відкрили перший в Україні центр рекрутингу. Тут можна дізнатись інформацію про вакансії, які є в армії. Кожна бригада надала такий список. Після вибору бажаної професії людина матиме співбесіду з рекрутером та представниками обраної військової частини. До ЦЦК та СП доведено вже і від Генерального штабу відповідні директиви спущені. І на горизонтальному рівні відбулося відповідне спілкування. Та? Якщо маємо добровольця, який рекрутований, який має документ від частини, що частина його чекає, то ТЦК та СП робить все можливе для того, щоб оформити цього добровольця саме для служби відповідній військовій частині. Центр рекрутингу не має відношення до структур ТЦК. Тут працюють цивільні, не військові. І тут не вручатимуть повісток, а лише надаватимуть консультації. Кожен свідомий громадянин не повинен боятися йти в центр рекрутингу, тому що тут повістки не видають. Тут кожен громадянин може собі обрати ту спеціальність, ту професію, з якої він може принести користь нашим Збройним силам. Заступник командира 45-ї окремої артилерійської бригади Олександр Рогов переконаний, такі центри зараз дуже потрібні. Це допоможе набрати кваліфіковані кадри у війську. Адже сюди приходять добровільно, а отже з бажанням і мотивацією захищати батьківщину. Ви ж розумієте, що вже біля 2 років йде війна. От і так, такі умови у хлопців, що потрібно відпочивати. Потрібно відпочивати, потрібна психологічна реабілітація, потрібно побачити сім'ї, родини, можливо, щось зробити вдома. От. І тому потрібна заміна. Але заміна потрібна кваліфікованими кадрами, які дійсно по велінню серця йдуть захищати батьківщину. За словами координатора рекрутингу Міністерства оборони Олексія Бежевця, такі центри планують відкрити і в інших містах України. Зокрема, Запоріжжі, Дніпрі, Одесі, Києві та Полтаві. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів. Просто головне питання в роботі таких центрів, щоб після того, як людина потрапила до рекрутингового центру і подалася на певну спеціальність, щоб вона потім дійсно на неї потрапила, а не була перерозподілена в ТЦК в інше місце, як от часто відбувається. От. Тому це дійсно, ну, це такий важливий, ну, це важливий нюанс, да? Тому що... Ну, важлива зміна, ні, насправді важливо, звісно, так. Я маю на увазі важливий нюанс, тому що чому багато людей, ну, там, уникають, не хочуть, не знаю, буду там по-різному, можна по-різному характеризувати їхні дії, тому що у тебе нема впевненості в тому, що, ну, якщо ти... Умовно кажучи, програміст, а тебе відправляють штурмовики під Бахмут, ну це трошки дивно, да? Це викликає недовіру і відповідно людина... Ну дивись, ну, вона... є, вибач, але типу, є інша штука. Немає людей навичок штурмовиків, в принципі, як таких, і не можна всіх програмістів посадити на посади програмістів у всі підрозділи. Тут є теж такий нюанс. Є, але ну, якщо, ну, це, знаєш, історія про те, що якщо ти електрика, тебе ставлять цим Теслею, то, ну, якби, ну, така і собі це історія. Так. Це інше питання. Ну, тут зрозуміло, і ми вже 150 тисяч разів говорили, що армія взагалі структура не дружня до людини, ну, в принципі, вообще, будь-яка, причому і норвезька, і американська, і бразильська, от, і армія Венесуели також. От, але, ну, треба якось... Круто, що з'являються такі центри, я не знаю, чи воно... ну, це знову-таки, от, ти правильно казала, що це виклик перед суспільством, ця історія з мобілізацією. Будемо дивитися, як це все працюватиме, як воно інтегруватиметься в армійську цю структуру, у якої ще насправді дуже багато є недоліків, і про це ми також говорили, що у нас і родичі мої працюють, і називаються Українська паперова армія, УПА, да? От, ця штука досі присутня, на жаль.
багато нюансів. Я до прикладу скажу, що, наприклад, там я обговорювала з там з знайомими військовими, там ми от говорили про FPV-дрони, і про те, що є підрозділи, наприклад, які спеціалізовані саме під такі використання такого типу озброєння, але вони не готові там це робити, тому що дуже багато потім паперової роботи з тим, щоб списати цей дрон, коротше, ну це все дуже складні речі, тобто за оцими відео, які ми дивимося, там дуже багато всяких, ну, всяких специфічних ситуацій. Цілого пласту всякої роботи, про яку люди просто не підозрюють. І я запитувала військового, кажу, а якщо це буде якась електронна система, ну, тобто, умовно кажучи, там, ну, щоб не робити купу паперів, записів, просто електронна система, ну, типу, програмне рішення. На що мені військовий сказав, можна зробити, але завжди всі будуть перестраховуватися і робити бумажку з мокрою печаткою. Тому що там зависло, там не пройшло, там не зафіксувалося, а на тобі відповідальність за всі ці речі. А і там немає інтернету, так? Там немає інтернету, там іще щось, там іще щось. Ну, навіть якщо, ну, умовно кажучи, це ж штабна робота, да, є Starlink. Ну, коротше, дофігіще нюансів, чому це буде дублюватися папером. Ну, коротше, і це дуже складна філософія взагалі зміни всіх цих норм і всіх цих структур. І це я говорила з людиною, яка в цивільному житті програміст. Була. Ну, просто немає в цивільному житті професії штурмовик. Ні, не існує. Ти прям так, ну, я ж утрірована кажу, да? Ну, треба людей використовувати, ну, за призначенням. Воно просто перетворюється, ну, за призначенням. Воно перетворюється просто, знаєш, на мем такий, на міф. А, ну, а де брати? Ну, всі перевчаються в армії на когось. Окей. Ще одна штука, про яку мусимо сказати, нагадати, вірніше, нагадати, да, не сказати. У нас є рекламна колаборація з нашими друзями з Луцька, Порт Сіті. Дивимося. Пане Романе, що ви робите? Шукаю обігрівач у Львів. Отакий, от, напевно. 900 гривень, 900, ну, 1000 гривень. Та простий. А, ви мене знімаєте? Ну, то лайф. Лайф. Режим. От хто б мені на Новий рік подарував щось, або на Різдво, сам собі. Не подаруєш сам собі? В Порт-Сіті ніхто не подарує. Так, ну що? Що тут є? Оскільки Луцьк починається з Порт-Сіті і Порт-Сіті закінчується, от я відчував, що тут буде якийсь двіж, от глянь, який тут прекрасний, тому що що? Тому що можна купити щось на подарунок, так, в які значки? Матір Божа. Так, тут є для мене значок. Багато купують у вас, так? Ще не вмерла. Дякую дуже. Це для дуже настирливих. Що? Що він показує пальцем? Мило для дорослих. Пісюнчики продаються. Скажемо так. Тут очі розбігаються, можна купити все, що завгодно, і все хендмейд, наскільки я розумію, так? О, синьо-жовті єдинороги. Треба ж повернутися в верховину не з порожніми руками, правильно? Оце відволіче увагу Олі Васильівни, яка сяде збирати пазли. Це вже буде покарання за кадром. Ну, тут є фотозони дуже прикольні в Порт-Сіті, от. Отут люди фотографуються, біля ялинки фотографуються. І зверніть увагу, в Луцьку нормальні люди думають про різдвяні прикраси, не так, як у Коцюбинському, що ми розказували в ефірі, що там Маша і Медведь, Дід Мороз, Снігурочка. От реально, от бачиш, от люди, от дітям, в принципі, дуже, дуже класно. А так, це треба і обійти трошки, йдемо. Всередині є фотозона, і тут зовні, біля ялинки, ну ясна річ, що давай мене сфотографіруй, Богдан мене на пам'ять. Луцьк починається і закінчується в Порт-Сіті. Так і запам'ятайте. Ну, я сподіваюся, що глядачі Скрипінг.ua вже це запам'ятали. Якщо
Що ти так реагуєш? Що, як? Я посміхаюсь. А що, як я реагую? Я посміхаюсь просто. Я після вчорашнього вечора трошки на різкі рухи, ну, дергаюсь. Цей, ну, таких вечорів багато вже було. Тут, дивіться, я відреагую просто на чатик трошечки. Ви пишете, кажуть, не будуть давати повістки, але що здається, що як вийдеш звідти, то вас будуть чекати. Я, знаєте, що помітив в цьому сюжеті про рекрутинговий центр, що, по-моєму, самі військові ще так от ставляться до цієї ідеї, можливо, трошки скептично. Ви ж знаєте, як, ну, а ви не знаєте. Розказую, як відбуваються зйомки. Ну і Катрін це теж знає. Вас приводять і кажуть, тобі треба сказати те-то-те-то. Але, ну, коли ти говориш, то, ну, видно, ти щиро це говориш чи не щиро. От. Чи тобі просто треба сказати цю фразу, тому що тебе попросили на роботі. Ну так, упрощенно. От. І я бачив, що вони теж так дивляться на все це, але, ну, якщо цього не запроваджувати, то змін взагалі ніколи не відбудеться. Там була фраза про те, що такі рекрутингові центри будуть відкриті в Дніпрі, Запоріжжі, Полтаві, да, здається? В Одесі. От. І в Києві. Тому і в Києві, да, Шуня підказує, в Києві, тому будемо, ну, будемо слідкувати. Ми як журналісти будемо слідкувати. Ну, є ще інші ініціативи, є ще ініціатива від Work.ua, від LobbyX, які теж таким самим займаються. Є зараз же підрозділи, які свої рекрутингові, це, ну, Третя штурмова, зокрема, зараз Вовки да Вінчі також свій рекрутинговий центр роблять. Тобто воно, зміна іде саме цього, ну, цієї моделі, цього способу залучення людей до війська, але вона має бути на законодавчому рівні затверджена, тому що все це такі додаткові добудови до існуючої системи, і не завжди воно працює, тому що, як ми знаємо, мікровлада дає людям ілюзію того, що вони можуть все, і там, умовно кажучи, це як, знаєте, який гарний приклад. Коли з'явився, пам'ятаєте, ще не було Дії, було Gov.ua, чи як воно там називалося, де можна було зареєструвати ФОП без, ну, без того, щоб йти в податкову. Це дубілет робив, ще це давно було. Значить, і коли з'явилася ця можливість, там, якщо в якісь помилки, або ж ти все одно йдеш в податкову, тебе відправляють в центр надання адміністративних послуг, і там тобі кажуть, ну і що ваша електронна система, що тепер помилки всі ці виправляти. Отак десь виглядає ця система, коли створюються отакі добудови, і потім все одно треба приходити в той самий ТЦК і відповідно, ну, якби всі ці питання вирішувати. Тому, ну, тут що таке? Ти щось мене зарікаєш. Ні, щось хрустить. Тому у мене нічого не хрустить. То мікрофон, Катя. Тому цей, відповідно, ну, це досить складно все це зорганізувати і облаштувати цю роботу. Такі нюанси. Ну і, до речі, самі військові досить скептично ставляться. Я зараз не кажу про співробітників якихось центрів, да, де відбувається рекрутинг або військкоматів, а про військових, які служать. Тобто вони, знаючи цю систему, як вона насправді виглядає, по потрапляння в підрозділи, вони такі, ну, це все добре, але хочеться побачити реальний шлях такого військового, який прийде в рекрутинговий центр і потрапить туди, куди треба потрапити. Так, ну це я просто з досвіду спілкування з людьми, це не те, щоб я, не те, щоб я в курсі. Але в нас є інші приклади, інші... Потрапляння туди, куди треба потрапити. І не потрапляння, да, туди, куди треба потрапити. Так, значить, зараз буде відеофоном. Відеофоном. Можна вже його запускати. Державна прикордонна служба
повідомила, що дві групи порушників намагалися потрапити до Словаччини. Першу групу зафіксували за 300 метрів від кордону. Чоловік і дві жінки, які не мали при собі жодних документів, мали намір перетнути українсько-словацький кордон і потрапити до Німеччини. Іншу групу виявили за пів кілометра від кордону, зупинити незаконну подорож допоміг службовий собака. Усіх затриманих доставили у прикордонний підрозділ. Що мене завжди в цих відео вражає, що, значить, от бачите, дрон працює, да? Дрон міг би працювати в іншому місці. Але він потрібен тут і зараз для того, щоб прикордонники могли зупиняти от такі речі. Значить, і все в мене не йде з голови, ця історія про 38 чоловіків, які на двох спринтерах намагалися перетнути угорський кордон. Я, чесно, ну, мені дуже дивно. Ти платиш гроші, просто платиш 4,5-8,5 тисяч доларів, сідаєш просто тупо в спринтер. Ну, це треба. Це, ну, як мультик називався радянський, на секунду. 38 попугаїв? Да, 38 попугаїв. Мені подобається. Ну, от, да. Але він не дитячий, цей мультик. Ну і ще одні класні фоточки є від Державної прикордонної служби в продовження теми. Краще потрапити у фотопастку, ніж у пащу рисі. А ще краще не порушувати закон і не стати чиєюсь вечерею у Карпатах, пише Державна прикордонна служба і показує фотки рисі от в Карпатах. Хороший СММ-ник, що я можу сказати. Ну так, да, хороший СММ-ник. Дивіться, тут ще рубрика новини Єбанаріума. Зараз я швиденько спробую її пройти. Перша, значить, там депутатка російська, вона запропонувала святкувати річницю День начала СВО. Значить, щоб його святкували діти в школі. І їм показували фільми про війну. Тобто вони, ну, просто їм просто треба День перемоги, їм взагалі все одно, що відбувалося, і що відбувається, і продовжує відбуватися. День начала СВО, празднуємо в школах. Ну, просто йде друга річниця, наближається повномасштабного вторгнення. І, ну, дітям же ж в російській школі не покажуть історію про родину з Харкова, правда? Їм покажуть якісь інші історії. Можливо, їм покажуть таку історію. Це від цього відео гарять пукани просто в російських всяких цих групах. Значить, що відбувається? Боєць батальйона «Ахмат» ходить, обіймає, значить, військових і чеченською мовою говорить їм наступне. А я снимаю. Арауйру. Харауйру. О, здравствуйте, иди сюда. Харауйру. О. Харауйру. Что снимаю? Харауйру. О, галича, да, спали. Харауйру. Что? Харауйру. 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 Короче, алло. Ну і там пукани гарять, просто можна собі уявити як, але це російська реальність, ну те, про що ми вже згадували. Це до нашої розмови, бачиш, воно само просто отак от складається, це яке, да, про каргакульт, культ смерті на Росії, так би мовити, ну, те, що там вони чеченці, це вже подробиці, то таке, вони працюють в цій системі, і та, ну, пукани хай горять, звісно, і хороші передбачення, в принципі, що я можу сказати. Да. Закінчуємо ми сьогодні, згадуючи, я не знаю, нашої етери якоїсь давнини, насправді 100 років не було у Віталії Грицак, яка зараз молода дівчина-співачка, вона зараз стає все більш медійною такою,
відомою, почали слідкувати ми за нею ще давно, коли вона тільки в Інстаграмі була популярною, зараз там популярно шириться безмежно. Коротше, співочі новини вам від Віталії Грицак, це такий там підсумок за останні тижні. Ми з Катрін кажемо вам до побачення. До зустрічі. Да, до зустрічі. Будьте чемними, коли триває тривога, уходьте в калідори хоча б чи що. Па-па. Пока. Сідайте зручніше, панове. Я вирішила так одно слово прикрасити будні вам сірі, співочі новини в ефірі. Давно тут не чулись підписники ближні, поговоримо про останні три тижні і ненароком подам я знак. Не забудьте покласти почесний свій лайк. Почнемо з новини, що внесла щастя тону. Кількасот українців повернулись з полону, та число, що не звільнених на серці мовшов, кричимо про них далі. Фрі Азов. Відставка Залужного, гаряча ще тема. Генерали, вам честь віддаємо. Вкоренилися ваші слова остаточно, якби важко не було, та не соромно точно. На відбірі скандали це вже певний канон. Думала виграю, то всього без патрон. Голосування супроводилось нервами, збої у дії проросли, звісно, мемами. Маму Стефанію Терезу відправляли, а наступну про фазу Бандеру будемо співали. Та переможні світа є причина радіти. Вони на тій сцені нагадають на світу. Кондратенко Маша Вовкулака, вірно, в Дайменька встанька вночі Клавдія Петрівна. Чи хто там під Клавдією пише пісні, бо її ж приписували навіть мені. Шахтар потіше майбутніми тезами створити команду для військових з протезами. Ну і не може минути так з Білосом Ігор. Весь світ СБУ, а ти в ньому Ігор. Бо ж це все не смішно, та ми народ величий. Щодня ми показуємо, як треба не впасти. Шкода, що не можна, як сімейка Гринкевичів. Зібрати проблеми докупи і всі до одної вкрасти. Ікра, стикрасти, ти-ди-ди, ікра, стикрасти, ти-ди-ди. Не розповісти хороше, та хто я така, могучих побила рекорд зі стрибка. 20 днів Маріуполі ста фільмом роком номінували Чорнобиль до Орфнії в року. Universal TikTok більше не друзі, контракт не продовжено, розійшлись на прузі. 40% музики світу відтак у тіктоці звучать десь ось так. Та в тіктоці тим часом твориться диво. Пісняки Дженіс б'є тренди сміливо. Хвора на рак та має мрії єдину. Всі кошти із пісні підуть її сину. Цей світ так багато бере у кулак. Навіть королів діагностовують рак. А зараз розкажу, як росіянчики крали, як вечори на хуторі в кокошніках клали. Нещодавно на льодовій арені свої переклали ніч місячну, тримай солові. І Щедрика переклали лише обережно. Дай нам птічка міра надіжди. Такер Карлсон поїхав в Москву на розмову, бо Путін також має право на слово, а наче його питати думку свою, якщо вона щодня ракетами дає інтерв'ю. Хоч це все не смішно, та ми народ величий. Щодня ми показуємо, як треба не впасти. Шкода, що не можна, як сімейка Гринкевичів. Зібрати проблеми докупи і всі до одної вкрасти. Ікра, стикрасти, ти-ди-ди, ікра, стикрасти, ти-ди-ди. Оповіла вам трохи щастя лиха, до речі, мене вийшла поезія книга, тож якщо зацінили мою риму, між іншим, придбати, запрошую її там ще більше. Бабак тим кози, що вашу сповна за 5 тижнів настане, нарешті весна ще в зболосі, давайте ЗСУ помагати, донати, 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 донати. Тож хай сирени та тривоги не роблять вам в житті погоди. Останні 3 тижні пройшли десь ось так, в ефірі була Віталія Грицак.